Всем привет, это «Хроники войны» с Татьяной Поповой. Мы находимся сейчас на территории Киевского института судебной экспертизы. Здесь представлена ракета «Кинжал», который сбил, вернее, внутренняя ее часть. Там еще была большая часть, которая порядка метра в диаметре. И хотя на всех российских ток-шоу рассказывают, что это был сбит не кинжал, на самом деле это кинжал. И по маркировке, и по всем остальным признакам. Мы поговорим с экспертами института, мы послушаем мэра Кличко. Подписывайтесь, ставьте лайки, распространяйте ссылки на это видео в ваших соцсетях и группах. Росіяни багато чого заявляють. Росіяни заявляють, що вони захищають руський мір. Росіяни заявляють, що це не спецоперація, це операція проти військових. Росіяни заявляють, що вони звільняють Україну, і внаслідок цього ми бачимо сотні міст, тисячі селищ, які зруйновані. Тому все, що заявляють росіяни, можна ділити на багато, не на 2, а на 10. Це перше. По-друге, ми спираємось на висновки експертів, висновки військових, що стосується гіперзвукової ракети, яка була збита. Можу також зазначити, це не перша ракета «Кинжал», яку росіяни посилають на місто Київ, але дякуючи сучасним технологіям, сучасному озброєнню, яке ми отримали від наших партнерів, небо над нашими головами зараз набагато краще захищено, ніж до того. Всі останні попитки, намагання посилати дрони, ракети були невдалими, і над містом Києвом, предмісті міста Києва, всі ці спроби були відбиті. Тобто 100% враження всіх цілей, які були намічені на наше мирне місто. Питання ще? А хто вам підтвердив, що це кинжал? Бо тут є керівник інституту досліджень. Він вам може фахово розказати більше інформації про це. Це перше. По-друге, інформація, яку ми отримали з протиповітряних сил, що вони збили гіперзвукову ракету. Останки, частини цього обладнання є тут, є дослідження, і ми спираємось на офіційну інформацію. Ні, я не можу розказувати. Експерти можуть розказати про кожну з цих єдиниць, кількість вибухівки, яка була, потужність, які наслідки, якщо б ці ракети не були збиті, могло б принести для нашого міста. Але ми бачимо тільки частину, ті ракети, які були цілою. Переважно більшість цих ракет була зруйнована, знищена. І ми бачимо тут тільки частини того, що вже доставили для дослідження. Представтесь, будь ласка. Олександр Висюкан, головний судовий експерт Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. А розкажіть мені, що тут у вас знаходиться? В основному здесь знаходяться уламки від крилатих ракет, балістичних ракет радянських. Які стріляють росіяни? Обов'язково. Окей. Да, здесь І шахет я бачу, так? Да, є калібр, уламк, частина, Іскандер-К, теж крилата ракета. І шахет 136. А навіщо ви тут збираєте? Ви їх досліджуєте? Так, вони знаходяться на дослідженні. А для чого? Робляться експертизи щодо зброї, як була застосована, по яким об'єктам. Яка нанесла його ще... Да, а також визначаються збитки, руйнування, пошкодження будівлі, споруд, інфраструктури. І останнє, що у вас з'явилося тут, це кинжал. Так, останнє. А як ви з'ясували, що це саме кинжал? У нас з'явилася ракета від авіаційно-ракетного комплексу К-47 М2 «Кинжал».
Відповідно, як за уламками їх форми, розмірами, а також на них наявні відповідні маркувальні позначення. Тобто зазначене маркувальне позначення визначає, що це відносить до ракети 9С-7760, от АРК «Кінжал». Тобто через позначення. Да. Тому що росіяни кажуть, що кінжал він набагато більший і що це не кінжал, а якась інша ракета. Вона більша, то у нас знаходиться Тільки бойова частина. голова, бойова частина. Не голова, бойова частина, оболонка. Вибухова речовина вона окремо висипалась, а також знаходяться рулі і деякі ще елементи, які Тобто тут не все представлено, тут не тільки все, частина да. ракети Частина, представлена. да. Ті, по яким визначити, що це від кінжал. А по вашим даним, одна ракета Патріот збила цілий кінжал. Чи ви не знаєте, скільки Вона їх було? збита, да. Розкажіть, будь ласка, як саме ви з'ясували, що це кінжал, враховуючи, що росіяни кажуть, що кінжал в 3 рази більше по розміру та інше. Кінжал, ракета, яка входить до комплексу «Кінжал», дійсно, сама ракета більша, як в діаметрі, так і за довжиною. Однак зазначений це є оболонка від бойової частини зазначеної ракети, яка знаходиться внутрі самої ракети, тому вона не може бути більш діаметром, ніж ракета в цілому. І перед бойовою частиною також знаходиться відповідна головка самонаведення. Також чим було визначено, що саме ці частини, уламки відносяться до іменно ракети під комплексу «Кінжал». Були виявлені відповідні маркувальні позначення, на яких вказується, що вони відносяться до ракети саме від комплексу «Кінжал». Це 7760. Також є відповідне маркування позначення і на самої бойової частини. Вже були також до цього не збиті, але які не спрацювали. І таких же ракет бойової частини були виявлені, вони повністю ідентичні. З попередніх обстрілів Києва кінжалами? Взагалі територія України також. Окей, якщо можна, покажіть мені, що ще тут у вас є. Що це за інші уламки? Оці уламки це від ракети крилатої ракети Х-55. От більш вона ціліша, ця більш розвалена була. Особливістю те, що вони радянського виробництва і не мають бойової частини, яка була б споряджена вибуховою речовиною. Тому вони і залишилися нам в цілому віді. Тобто вони були відправлені без бойової частини? Так, без бойової частини, яка б вибухнула. Там знаходиться маса габаритних макет. А навіщо, на ваш погляд, вони відправляють ракети без бойової частини? Щоб виявити ПВО? Так, можливо, можуть виявляти засоби ППО. А також це по ним взагалі завжди буде відпрацьовувати ППО і відповідно також відволікатися на ці фальш-цілі. Не фальш-цілі, хибні цілі. Хибні цілі. Окей, а що це за зелена історія? Це також уламки від балістичної ракети .У. Вони також застосовувалися. Це залишки протирадіолокаційної ракети Х-31, які застосовуються, росіянами застосовувалися по радіолокаційним засобам. А оця? Це підвісний топливний бак додатковий. Якщо літак політає на дуже велику відстань, вони додатково топливо розміщують. Тобто це з російського літака якогось? Так, скидав. Щоб був збитий, бак залишився. Пароль. Хвост з моста Кличко. Там знаходиться в дальньому. Це частина від ракети теж, крилатої ракети. Який бився? Х-100. Скляний мост. Мост Кличко. Мост скляний. Частина від
Крилата ракета «Калібр» морського базування. Це хвостова частина залишки від крилатої ракети «Іскандер-К». Далі, зрозуміло, знаходиться БПЛА «Шахед-136». І Іскандер звичайний, так? Так, касетна частина. Ну, також є залишки ракет повітря-повітря. Маленька Р-73. Григорій. Взагалі тут поки такі всі зразки. Дякую. Розкажіть, будь ласка, що ви тут досліджуєте? Я директор інституту судових експертиз. Ми проводимо експертизу по всім напрямкам. Ми єдині на даний час тут проводимо військові дослідження і дослідження ракетно-артилерійської зброї. Ми тут досліджуємо всі засоби, які до нас надходять з Російської Федерації. І ми займаємося розслідуванням злочинів, проведенням експертиз щодо розслідування злочинів, які пов'язані з російською агресією. Все, що стосується агресії, відеоматеріали, всі решта, ми всі досліджуємо. Зокрема, і ракетно-артилерійське озброєння, безпілотні літальні апарати, ракети і все. На місто летить останнім часом досить багато шахідів. А скільки ви дослідили шахідів? Ми дослідили всі шахіди і залишки, які від них залишилися. Вони всі в нас. Це більше 20 тонн різних залишків. Так що все, що на території України падає, попадає до нашого інституту на дослідження. Ми їх перевіряємо, складаємо. Можемо сказати, що є і деякі частини іранського виробництва, але загалом вони всі затерті, зняті маркировки всі. Ми можемо сказати, що в них є, що вони складаються і яких в них відмінність від інших. А як ви запевнилися, що це був саме кінжал? У нас ми знаємо всі характеристики кінжала, номерні знаки. Ми перше по номерних знаках оприділили. Всі ознаки, які є, там всі відповідають ознакам ракети «Кінжал». Тому нам не треба було багато часу, щоб їх ідентифікувати. А решта ми знайомі, у нас є фахівці, я сам з фахівців. Я сам вибухотехнік по спеціальності. Багато років прослужив в армії, тому ми знайомі з всіма засобами ракет, які зараз є на озброєнні Російської Федерації, Збройних сил. Який тип повітряних ракет чи там БПЛА частіше потрапляє в Київ, в Київську область? Ви ж самі бачите, зараз ракети Х-55, дві там ви бачите, і там ще дві є. У нас їх багато є цілком. Це Х-101 ракети, і шахеди. Поки це максимум, що є. Шахедів більше, тому що за кількістю це сотні? Сотні, звісно. Сотні, ви бачите, на Герані написано 726. Буде 726. Тут рахуйте, що 726 вже на території України було. Можете нам показати ці 726 номер? Оце номер 726. Це попорядковий номер. У нас є всі від першого до майже 726. У нас є майже всі. Залишки ракети Х-101, яка попала в квартиру, де проживала журналістка Радіо Свобода, яка загинула. Віра. Да. Оце якраз залишки тої ракети, яка попала в її квартиру. А цей шахід де звідки? Не пам'ятаєте? Ми його посадили. Знаємо, чого ж не знаємо. В Київській області ми його посадили. Він повністю цілий, так. Ми бойову частину знаємо. Я знімала вже його в іншому інституті. Ні, він в цьому інституті другий. Я маю на увазі інший в іншому інституті. Так. Він не такий був цілий, у вас більш цілий. Це Х-101. Так, скажіть, будь ласка, чому, на ваш погляд, ми були просто в цьому інституті судових експертиз. Нам 3 експерти показали, що це кінжал. Чому росіяни продовжують казати, що це не кінжал, а якась там інша ракета? Росія представляла ракету «Кінжал». Так само зараз вони це роблять ракету «Циркон», як ракету, не имеющих аналогів в мірі.
якою страшать весь світ. Міг-31 літає на території Білорусі, а відповідно дальність ураження велика. Так? Вони тим самим впливають на країни Європи, показують, що в них є зброя, яку неможливо збити, яка може бути носієм ядерної зброї, тактичної і так далі. Це гра, відповідно, політична. Цю ракету особисто хвалив Путін і неодноразово показував її в своїх тих мультфільмах, так, що це неможливо збити. Ничего подобного ни у кого в мире пока нет. Крылатая ракета является неуязвимой для всех существующих и перспективных систем, как ПРО, так и ПВО. Ну як зараз пояснити власній аудиторії, власній масі зазомбованих росіян російською пропагандою, що цю ракету збив американський Петріот 70-х років випуску? Розумієте? Це безумовно основна мета заперечень. Це, власне, цільова аудиторія внутрішня, так, яка буде це все, як кажуть, people хаває, так, локшину на вуха їм повішати. От, на мою думку, це саме для того робиться. Якщо вже є фото, докази, так, є відповідно дані об'єктивного контролю, про це заявив офіційно вже командувач. Ми не хотіли оприлюднювати ту інформацію. В жодному разі повітряні сили хотіли зберегти якомога довше у непублікації, скажімо так, цієї інформації, щоб подивитись на реакцію ворога. Як би вони відреагували? У себе в соцмережах там і так далі, в пабліках, в телеграм-каналах. Ми хотіли дослідити реакцію їхню. Де дівся кинжал, який вони запустили? Чи впав десь в город до баби Галі, чи ще кудись? От, розумієте, не розірвавшись. Пауза вийшла недовгою, на жаль, 1,5 доби, але все ж таки вони були десь, не коментували доволі таки довго. Після нашої офіційної заяви вони вже почали потихеньку писати і давати різні думки. Одні експерти кажуть, що це можливо збити при такому стеченні обстоятельств, як вони кажуть, так, при везінні. Інші ж кажуть в один голос, продукуючи наративи російської пропаганди, що Україна бреше, що це зробити неможливо. Але якщо вже і американці підтвердили факт збиття, то що тут уже казати? Мені один з експертів, з яким ми розмовляли в інституті, сказав, що насправді вони вже бачили кінжали, які просто впали і не розірвалися. Тобто були інші кінжали. Які... Безумовно. Так? Безумовно. Ви підтверджуєте цю інформацію? Я не бачив особисто кінжалів, які впали і були, але я маю інформацію, що більше 20 кінжалів уже було застосовано по території України. Сказати точну цифру неможливо на сьогоднішній день. Скільки з них розірвалися, скільки не розірвалися, тому що можливо випадки, що падає ракета і просто бойова частина не спрацьовує. Таке можливо. І можливо ви говорите саме про цей випадок. Але то те, що було більше 20 застосувань, це точно. І так, а що я хотів бачити, загубив думку. Це вже було, і експерти це що було більше 20 застосувань, це точно. І можливо, дійсно, оці експерти бачили ті уламки і можуть власне це підтвердити. Тут більше нічого не скажеш. Окей, тепер, якщо можна, по Storm Shadow. Велике питання. По-перше, коли вони до нас прибудуть, невідомо. А по-друге, з чого ми збираємося їх застосовувати? Це вже відомо і ми це оприлюднюємо чи ні? Я би не хотів це оприлюднити, поки не буде щось вже відомо. Тому, якщо, ви можете подивитися в відкритих джерелах, ця інформація є. У нас не так багато типів літаків, які є на озброєнні. У нас є на озброєнні Су-25, штурмовик, Су-24, бомбардувальник, Міг-29 і Су-27 – це винищувачі. 4 типи літаків, які сьогодні воюють щодня і до яких вже адаптовано західне озброєння. Тому питання, до чого там адаптують, буде це Су-24, М або інший літак, то вже не суть важливо. Важливо в те, що рішення про передачу вже є. Важливо те, що якщо є рішення, значить є рішення щодо адаптації. Тому очікуємо найближчим часом, дійсно, що буде заява вже від української влади. А найголовніше, очікуємо перше успішне бойове застосування цих ракет і допомогу нашим силам оборони.
Ще одне питання. В Києві останні ракетні обстріли, останні обстріли шахедами було збито 100%. І того, і того. А який відсоток по Україні загалом? Дуже тяжко говорити про відсотки. Ті відсотки, які публікують Associated Press та інші, вчора була інформація, це стосується лише того типу озброєння, тої номенклатури озброєння, яке можуть збивати наша протиповітряна оборона. Ми давайте зараз Петріот виносимо за рамки, так, тому що Петріот тільки з'явився і говорити, і вносити його у відсотки з кинжалом ми не будемо. Так? Ми говоримо про зенітні ракети, зенітні ракетні комплекси, які сьогодні є на території нашої держави, і ті ракети, які ми можемо збивати. Це Х-101, Калібр і Х-555. Також можна віднести ракету авіаційну Х-59. Також можна віднести дрони Камікадзе. Ну і там БПЛА, Орлан, ну так, ми говоримо про типи ударної зараз зброї, так? Оці, що я оголосив, ми їх можемо збивати. Решта ракет, такі як Х-22, Х-31, чи С-300 ті ж самі, чи керовані авіабомби, і так, ми не можемо це збивати на сьогоднішній день. Не можемо. Тому ми це не вносимо в ті 90%, про які було оголошено. Не вносимо, правильно? Ми говоримо про те, що ми збиваємо 90, а інколи 100%, а в середньому це 75-80 по Україні. Збиваємо оцих ракет, які я озвучив. Калібр, Х-101, Х-555 і шахеди, дрони Камікадзе. Із цих 4 ми збиваємо 75-80, коли як? В середньому відсотків ракет. Інші ракети ми не можемо збивати, тому вони в ті відсотки не входять. Якщо в загальному говорити, то відсоток буде значно менший, зрозуміло. Тому говорити, що наша система ППО сьогодні на 90% ефективна, як це деякі телеграм-канали нас вчора понаписали, це зовсім некоректно. Нам потрібно озброєння для того, щоб, по-перше, перехоплювати балістичні цілі, перехоплювати такі ракети, як Х-22, яких ворог має таки достатньо. І недавно бив по Одещині, ви знаєте, 4 прильоти було там. Тому це може робити Петріот, це може робити сам ТІ. Треба F-16 для того, щоб перекрити більшість території України. Всю. Тому умовно, всі ці відсотки – це все умовно. Ми посилюємося щодня, але цього буде мало. На те, щоб повністю замінити старі радянські системи, які є сьогодні основою нашого ППО, це Бу-11300, на це підуть роки. Ось, тому послідовно наші партнери будуть нам надавати. Зокрема, Німеччина, яка IRIS-T видобуває чудовий комплекс, найсучасніший із того, що є, це німецький IRIS-T. І ми розуміємо, що цей комплекс разом з іншими будуть основою нашого майбутнього ППО. Ну і F-16, ви вже згадали про це. Ви хочете сказати, що F-16 нам конче потрібне саме для як протиповітряної оборони. А коли ми можемо на них очікувати? Про F-16 ми говоримо з початку самого війни. І військові, і дипломати, і політики, та й весь світ, весь український народ вже чекає той F-16. А найбільше його чекають наші пілоти. Наші пілоти зможуть його опанувати у короткі терміни, це вже доведено, це вже протестовано. Ми говорили про 6 місяців. Начальник авіації повітряних сил сказав, що приблизно можна значно менше, ніж 6 місяців, тому що протестували навички наших бойових пілотів, які мають бойовий досвід, які мають рівень знання англійської мови. От якщо такі фахівці будуть навчатися, їм знадобиться менше, ніж півроку. Також знадобиться навчання для наших інженерів авіаційних, знадобиться підготовка нашої інфраструктури, також підготовка офіцерів бойового управління, які будуть керувати цими літаками знизу, з землі. Таким чином, ми очікуємо рішення не лише Сполучених Штатів Америки, але і коаліції країн, які, зокрема, мають такі літаки на озброєнні, які хочуть замінити їх на кращі, на F-35, скажімо, та ж сама Голландія. Вона, до речі, прем'єр оголосив, Голландії, що готовий передати літаки, якщо буде прийнято таке ухвалене рішення, погодження Сполучених Штатів Америки. Бо вони є виробником F-16 і зрозуміло, що без їхнього погодження не може бути передана та техніка на озброєння Україні. Окрім літака, зрозуміло, що літак – це лише авіаційна платформа. Окрім літака, потрібно буде отримувати також і дороговартісне авіаційне озброєння. Це крилаті ракети, це авіаційні ракети, це керовані авіабомби, ракети класу
протикорабельного. Так, це все те, що має F-16. Він і тому вважається багатоцільовим літаком, який би ми дуже хотіли отримати на озброєння, який може здобути перевагу в повітрі на окупованій території, допомогти нам, нашим наземним військам, а також навести порядок на нашому басейні на Чорноморському узбережжі і захистити наші зернові коридори, по яких ми відправляємо продовольство у всі країни, ну, багато країн світу. Також це літак спроможний відігнати подалі російську авіацію від наших кордонів. Сьогодні російські літаки, які значно переважають нас за кількістю і технологіями, наші радянські, вони атакують щодня і щоночі керованими авіабомбами масою 250-500 і до 1500 кілограмів. Ті бомби оснащені крилами GPS-навігацією, які можуть прилетіти до 70 кілометрів і вражати прифронтові території. Таким чином, літак F-16 може протидіяти цьому. І наявність таких літаків, навіть на території Сумської, Чернігівської, Харківської областей, відіб'є бажання російської авіації наближатись до наших кордонів, тому що вони будуть просто боятися це зробити. Навіть не обов'язково знищувати їх, як бояться наші партнери, на окупованій території, на російській, вірніше, території. Щодо окупованої, тут без варіантів, вони будуть знищуватись тим, чим можемо. От і все. А ви підтверджуєте, чи ми вже почали також використовувати JDAM? Чи ще підтвердження Звичайно. Ми використовуємо JDAM вже давно, ну, відколи нам дали партнери, кілька місяців. На жаль, їх не так достатньо. Чим відрізняється JDAM від керованих авіабомб Росії? Це, ну, просто, це гуманністю, назвемо це гуманністю. Так? Наші JDAM, а вірніше JDAM наших партнерів, летять точно в ціль. Там кілька метрів розбіжність і летять туди, куди потрібно, не вражаючи об'єкти цивільної інфраструктури і так далі. Ну, тобто цивільне населення не страждає від війни. Це є закон ведення війни, гуманний. Російські бомби летять будь-куди. Так само, як ракети Х-22 з вірогідною похибкою, допустимою похибкою 600 метрів в густонаселене місто. Оце і говорить про те, як воює Росія, тиранія, знищення всього живого. Так само вони кидають ті авіабомби. Вже декілька місяців вони почали їх застосовувати все більше і більше. Вони беруть більше масовістю. Вони будуть їх далі виготовляти, тому що, ну, поки що роблять це безкарно. Безкарно. Ми не можемо дістати. Бомби ми збивати не зможемо. Теоретично можна їх спробувати збивати, але це нераціонально. Ми просто будемо витрачати ракети, яких потім, ну, просто не стане, щоб авіацію стримувати. Ну, тому, власне, ми маємо впливати на роботу саме носіїв цих бомб, на літаки, і знищувати літаки, намагатися їх знищувати або далекобійними системами, такими як Patriot, Самті, або літаками. Ну, найефективніше літаками, бо літак – це мобільна річ, вона підлетить куди хочеш, найкоротший шлях і відпрацює по противнику. От, власне, нам потрібні, без нього ніяк, як то кажуть, без F-16. Дякую вам, пане Юрію. Було дуже цікаво. Вот и все на сегодня. С вами была Татьяна Попова и «Хроники войны». Мы рассказали о том, как сбивает украинское ПВО российские ракеты и дроны. И также посмотрели в институте судебной экспертизы, как выглядят уже сбитые шахеды и сбитые ракеты. Подписывайтесь, ставьте лайки, распространяйте ссылки на это видео в ваших соцсетях и группах. Увидимся завтра.